Доброго вечора, ми з України. Вечора ми з України. Блять, хит нахуй, пиздец, пиздили технику, блять. Охуеть. Ты шо нахуй? Поясню, чому вони нам не друзі, тому що друзі на дорозі не валяються. Власне, саме так. Хто не має зброї, коктейлі Молотова, як їх зробити? В інтернеті дуже багато інформації. Зараз ми їх називаємо Бандера смузі. Доброго вечора, ми з України. Десь 12 кілометрів від Штепівки стоять дві БМПшки. А хто такі і що вони роблять, непонятно. Танк стоїть в кувєті. Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровиться. Скажи слово «паляниця». А чого не знімати? Хто тобі сказав, що відеосйомка запрещена? Конституцією України відеосйомка дозволена. Доброго вечора, ми з України. Панська, я тебе спрашиваю, говоришь. Паляниця. Паляниця. Ще раз кажеш, про неправильно паляниця, прикладом в зуби получаєш. Паляниця. По слогам можна? Паляниця. Паляниця. Паляніте, блядь. Паляніта. Ти що, блядь, баран?